Здравствуйте, Александр. Independence Mass Media, Максим Касьянов. Скажите, как обстановка на сейчас, ваше мнение? То есть, вот, ну... Ну, я вважаю, що насправді на сьогоднішній день залишились фактично безпосередньо учасники радіївської ходи. Та непосередньо самі ініціатори, так? Ініціатори і учасники, які більшість з них є жертвами, або члени їхніх родин є жертвами міліцейського свавілля. І сьогодні насправді дивна позиція Захарченка, тому що очевидно, що ця акція є для нього проблемою. А також очевидно, що вона не переросла в якісь масові революційні, на жаль, процеси. Але при цьому люди стоять, да, ми їх бачимо. Так, да, вони стоять, тобто це безстрокова акція з людей, кожен з яких має свою персональну проблему. І, по суті, міліція себе поводить абсолютно по-ідіотськи, тому що вони розглядають різні варіанти, як цих людей звідси силою прибрати, замість того, щоб дійсно взяти, щоб рішати, продемонструвати те, що вони можуть вирішувати питання людей і дійсно відновити справедливість хоча б для цих людей. Понятно. Можливо, вони бояться створити прецедент того, що можна справедливість вибороти шляхом протесту. Понятно. Але тоді це говорить про те, що вони ще більш нікчемні, ніж це видається на перший погляд. А по поводу от, как бы, так називаємо організаторів, які там збирались брати гроші за сворачування как бы, акції, якісь там непонятні люди, то есть вони дійсно мали якесь відношення к к акциям, или это было, ну, то есть это непонятно кто, то есть, ну, вот что, что это вообще, потому что этот ролик наделал много шума, и... Если вы звернули увагу, то, в принципе, навіть з відео видно, що ці люди не є організаторами, що їм пропонують інфільтруватися, тобто увійти в процес і його розвалити зсередини. Це стара технологія, яку використовували спецслужби по, як то кажуть, російському внедренню, інфільтрації агентів-деструкторів всередину протестного руху. Це було їхнє завдання. Для нас це ситуація не нова, ми з нею стикаємося постійно. Ну і на налоговому Майдані подобне Майдан, були. Фактично, це була наша боротьба з десятком різних деструктивних груп, які були, до речі, що дуже смішно, направлені різними господарями. Понятно.